У нас відбулася сесія позачергова, де крім питання будівництва пісколовок, розглядалося ще питання накладання вето на мого вето на питання виділення землі. В місті дві земельні ділянки мали отримати люди, які стояли в черзі на далеко за півсотню нумерацію. Крім юридичних підстав, які унеможливлювали прийняття цього рішення, є ще питання етичні. Право на отримання земельної ділянки мають кожен громадянин України. Право на позачергове отримання земельної ділянки має відповідні люди пільгових категорій, учасники бойових дій, багатодітні, афганці, чорнобильці. Така черга у нас є. Загалом декілька тисяч осіб в Чернівцях вже стоїть. Це я не говорю тільки про учасників АТО, стоїть в черзі на земельні ділянки. Зараз відбувається, видно, що знайшли якусь лазейку в законодавстві. У всякому випадку відкрилося декілька юридичних представництв юридичних фірм в Чернівцях, які говорять людям про те, що вам не треба стояти в черзі, вам не треба чекати, поки вам запропонують земельну ділянку в департаменті. Ви можете знайти будь-яку вільну земельну ділянку, ткнути в неї пальцем, написати заяву, і ми гарантуємо за винагороду, що ви її отримаєте. Причому мова йде зразу про те, що перше, пишіть 4 чи 5 заяв одночасно на земельну ділянку отримання під будівництво, під садівництво, під городництво і під гараж. Причому, якщо родина з трьох повнолітніх людей, то щоб відповідні заяви писали всі троє членів родини. Ми зараз з юристами, з прокуратурою вивчаємо цей механізм, тому що зрозуміло, що така кількість звернень землі у нас стільки немає, це приведе до колапсу взагалі в земельних відносинах в місті. Крім того, це вето було накладено ще з тих причин, що ці ділки, юристи, які звикли заробляти на махінаціях з землею, запропонували деяким учасникам АТО таку ж саму ідею. Про що йде мова? Уявіть собі, значить, міська рада приймає рішення на виділення громадянам земельних ділянок, це район вулиці Рівненської, перспективна забудова, там індивідуальне будівництво, двох земельних ділянок. От, власне, то, що прийняло було на сесії. Я не накладаю вето. До мене приходять учасники АТО з такими ж самими заявами, деякі кажуть, що ми хочемо також там на вулиці Рівненській, на початку Роші, на Гарячому Урбані, отут, де є вільна земельна ділянка. Якщо не відмовити, то я не розумію, яке буде моральне право мені, як міському голові, спілкуватися з тими сотнями учасників АТО, які не мають друзів в департаменті чи друзів депутатів, і вони мають таке ж саме право отримати земельну ділянку в центральній частині міста. Но у нас немає 800 земельних ділянок. У нас на момент видачі земельних ділянок сім'ям загиблих було близько 40 земельних ділянок, і з них значна частина йшла на аукціон для поповнення бюджету. Ми пішли на те, щоб виділити сім'ям загиблих, були заяви, ці земельні ділянки. Задовільнити всі прохання можливості немає. Що це означає? Це означає, що будуть задоволені тільки ті прохання тих людей, за якими будуть стояти або депутати, або спритні чиновники, або ще хтось. Всі решта шансів на справедливість мати не буде. У нас є, ми чітко рухаємося по напрямку розробки двох мікрорайонів, це вулиця Лук'яновича і Коломийська. Це будуть, міська рада виділяє кошти повністю на проведення там комунікацій, підготовку територій для будівництва. Це будуть нові мікрорайони котеджної забудови, там буде і багатоповерхове будівництво, там будуть садочки, школи, магазини, все, що треба для того, щоб нормально жити. І через цей механізм ми можемо видати земельні ділянки всім учасникам АТО. На вулиці Рівненській чи Стороженецькій всі учасники АТО не зможуть отримати земельну ділянку. Тому, що їм говорити, якщо інші, наприклад, депутати обласної ради можуть отримати на руській, а учасник АТО, герой війни, не може, а якщо учасник один отримав, то як міська рада буде визначати, хто з них хоробріше, хто більше постраждав від війни. Це неможливо визначити. Тому моя позиція буде
чітка, рівні умови, справедливі для всіх. До прикладу, щоб було зрозуміло, про що йдеться мова, то тут є навіть телефон, я думаю, що можна зателефонувати і поспілкуватися з людиною, це жива людина, непідставна від міської ради. До прикладу, на вулиці Рівненській, це той район, де планувалося виділення цих двох земельних ділянок на останній сесії, які я заветував. Це та вулиця, на яку деякі учасники АТО вже написали конкретні заяви, що вони хочуть отримати земельну ділянку. Є комерційна пропозиція по продажі земельної ділянки на вулиці Рівненській. 0,5 соток, міська вода, світло, газ. 1 380 000 гривень. Щоб було розуміння ціни питання. Чому сім'я загиблого отримує 600 тисяч від держави, а хтось, хто має справу з депутатами, отримує земельну ділянку вартістю 1 400 000 гривень. Ну хорошо, ну не 1 400 000, ну 1 000 000, це так, щоб взяти. Там розроблений план детальної забудови, там будуть земельні ділянки, які будуть виноситися на аукціон, їхню ринкову вартість ви приблизно собі бачите. Мова йде про десятки, не сотні, там нема сотень, про десятки земельних ділянок, які будуть продані, і кошти з яких підуть на, в тому числі, на підведення мереж для мікрорайону на Лук'янович. І багато-багато інших речей, таких як будівництво доріг, ремонт шкіл. Хоча, в принципі, при таких цінах можна і будувати школу. Це моя позиція. Я думаю, що вона буде обговорюватися. Я знаю, що її підтримують багато ветеранів АТО, членів їхніх родин, тому що всі розуміють, що інакшого шляху, ніж рівноправ'я, тут немає.